п'ятницю, 2 грудня, Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує всіх на комедію «Ну, спасіба тобі, Яша». Початок о 18:30. П'ятниця, 19:00. На вулиці Спортивній, 9, знаменитий знавець Борис Бурда вперше в Миколаєві проведе інтелектуальну гру «Реалії». На вас чекає приємне співтовариство інтелектуально розвинених людей, жива музика і нові знайомства. А о 23 годині у нічному клубі «Капріка» відбудеться концерт «Онуки». У суботу, 3 грудня, Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малюків на виставу «Рукавичка». Початок об 11 годині. А вже о 14 у пабі рок-н-рола не пропустіть відкритий ювілейний турнір по армреслінгу. 3 грудня о 17 годині Миколаївський академічний художній російський драматичний театр чекає на дорослих на комедію «Скамейка». А о 19-й Миколаївський обласний палац культури запрошує всіх охочих на комедію «Женіх з того світа» Труффальдіно. Приходьте з дітьми! У неділю, 4 грудня, Миколаївський академічний художній російський драматичний театр дає комедію для дорослих «Шикарна свадьба» і «Лідінь сурка». Початок о 17-й годині. 10 та 11 грудня Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малюків на виставу «Троє поросят». Початок об 11 годині. 14 грудня в обласному будинку художньої творчості відбудеться святковий благодійний концерт до Дня Святого Миколая. Початок о 15 годині. Всім веселих та продуктивних вихідних! Ми вас любимо!